Сьогодні у програмі «Свекруха чи невістка» найгарячіше кулінарне протистояння. Я вам можу дати петрушки, якщо... Але я якщо скажете не м'ясо. Я без петрушки обійдуся, а без цибуля, м'яса ніяк. Тісто! Але, вибачте, я не можу з тобою поділитися. Є тільки один варіант – попросити частину у свекрухи. Але я не можу тобі дати. І чомусь ти та програєш, сонце. Ой, це я не чекала, якщо чесно, я б поділилася. Випробування на міцність. Але то чого тобі його не робити, як ти можеш? Можеш, тримай! Мені було страшно неприємно дивитися на себе, як на бабу з торбою. Найнеочікуваніші зізнання. Що я про Руслана ще не знаю. Ага. А ви знали про це? Я не знала, що він мені ніколи про це не говорив. Та запекла боротьба за звання найкращої господині родини. Що скажеш? І все це у найближчі 45 хвилин. Не прогавте! Смачно чи корисно? Це питання вже не раз розводило жінок на нашій кухні по двох різних таборах. Але сьогодні особливий випадок, адже за корисну їжу без термічної обробки агітує свекруха. Натомість молода та активна невістка готова годувати рідних чим завгодно, аби тільки їм було смачно. Зустрічайте чоловік, якому набридло бути жертвою жіночих непорозумінь на кухні. Руслан. Вітаю. Я радий бачити на цій кухні нарешті чоловіка, по якому видно, що він любить нормально поїсти, якого годують смачненьким. 100+. О, смачно дружина готує? Дуже. А мама? А, колись теж, ну, колись. Колись. До ери корисної їжі. Воно має бути корисненько, салати, кашки, тому я рідко там їм. Через що вони ще не можуть знайти спільну мову? Ну, в принципі, вони ніби знаходять спільну мову, але на кухні разом рідко пересікаються. Давайте подивимось, що іще не влаштовує свекруху та невістку одна в одній. Сьогодні у кулінарному протистоянні зійдуться борець за правильне харчування свекруха Наталя та прихильники смачної їжі син Руслан та невістка Алла. Смачненьке краще, ніж корисне. Свекруха вимагає, аби невістка почала годувати сина не смачною їжею, а здоровою. Алесь, може, ти його не годуй варениками? Ти ж знаєш, що це важка їжа. Вона довго перетравлюється і потім осідає почками, животиком, і спереду, і ззаду. Ну, росте він. Не вись, звичайно. Натомість невістка прагне довести свекрусі, що вона правильно годує чоловіка. Я би хотіла, щоб Наталя жила своїм життям. Мені вже кортить познайомитися із твоїми жінками. Зустрічайте, свекруха Наталія Абібулаєвна та її невістка Алла. Доброго дня! Доброго дня! Доброго дня! Я, звичайно, радий вас бачити на моїй кухні. Привіт! Привіт! Я тільки по тому, що от ви стали із цього боку, зрозумів, хто з вас свекруха, а хто невістка. Ви маєте дивовижно молодий вигляд. Дякую. Розкажіть ваш секрет молодості. Ділюся, правильне харчування. Правильне харчування? Все. Так, позитивні думки, ну і фізична зарядка. Що вам не подобається в тому, що невістка годує смачненьким вашого сина? Класична ситуація, коли мама спокійна за свого синочка, що він нормально вгодований. Я не дуже спокійна, бо коли я його годувала, він був струнким. Красивий. Ні, він так красивий, але був струнким. А для мене поняття стрункості і здоров'я – це, ну, от, ідентичні. І потрібно, щоб моя дитина була здоровою. Наскільки кілограмів ти вже зіпсував собі здоров'я, на думку мами? Навіть не уявляю. 10? Мабуть, трохи більше. Думаю, що більше. Коли ми були, ну, жив я ще разом, то, мабуть, був кілограм 72, а зараз десь 105. Як у тебе класно з математикою, слухай. Було 72, стало 110, значить це різниця в 10 кілограмів, так? Це не всі мої 30. Не всі твої 30, це не мої. Це не мої, моїх тільки 10. Пані Наталя, навіщо вам сьогоднішня перемога? А так, я от, в мене такий дух суперництва чомусь виник. Ну і щось, можливо, в нас зміниться в наших стосунках. Може, до мене прислухаються? Так! Ал, а що ти хочеш довести свекрусі своєю перемогою? Ну, буду тоді вчити приймати поразку.
Мені це, чесно кажучи, подобається. Я поки оголошу вам правила кулінарної дуелі. Отже, вже за мить ви дізнаєтесь страву, яку будете готувати для Руслана. На все про все у вас буде 45 хвилин. Тому треба цінувати кожну секунду на цій кухні, адже Русланові доведеться їсти те, що ви встигнете приготувати за цей час. Коли ваші страви будуть готові, я сам їх підготую до подачі, аби Руслан не здогадався, де чиє. Після цього тобі треба буде вийти сюди, скуштувати і визначити, яка страва тобі смачніша. Які страви твої улюблені? Може бути м'ясо і все. А може бути м'ясо і ще щось. Що ж, тоді готуйся до зустрічі з кулінарними шедеврами твоїх любих жінок у нашій таємній кімнаті. Там ти зможеш спостерігати за процесом. Ага, то ти будеш, як це відбувається. Ти будеш бачити все, що відбувається, і головне, ти будеш чути. Ми не покажемо тобі набори продуктів кожної з учасниць, а також, як я буду готувати страви до дегустації. Таким чином ми гарантуємо чесну абсолютну конкуренцію. Ну що, давай, біжи. Чао. Дивіться просто зараз, яку страву готуватимуть суперниці. Ця благородна страва вважається візитівкою британської кухні. О, Боже. Одна тільки назва мене просто тупо завела. За що боротимуться свекруха з невісткою у коморі? Я вам можу дати петрушки, якщо... Але я якщо скажете, не я без петрушки обійдуся, а без м'яса ніяк. Цибуля, тісто. Тісто. Але, вибачай, я не можу з тобою поділитися. Та які продукти Аллі так і не дістануться? У мене була паніка, час закінчується, та у мене ще трьох інгредієнтів немає. Ти дівчина сільська, тебе все вийде. Настав час розкрити карти і оголосити страву. Сьогодні ми з вами перенесемося до Великої Британії. Адже ця благородна страва вважається візитівкою британської кухні. Є якісь думки, що це може бути? Жодної притомної думки. Жодної притомної думки. Бал теж, так? Абсолютно. Сьогодні ми будемо готувати біф Веллінгтон. О, Боже. Я знала, що це таке. Люблю дивитись кулінарні шоу, тому для мене це не було чогось там незвичного. І картопляний пай. Боже, це несумісно. Одна тільки назва мене просто тупо завела. Я подумала, що це таке, як його робити. Це надзвичайно смачно, насправді, дуже і дуже. Біф Веллінгтон – це дивовижна страва до святкового столу. Готується з яловичої вирізки, грибів і цибулі. І все це делікатно загортається у листкове тісто. М'ясо середнього просмаження виходить неймовірно соковитим, а правильно загорнутий кокон з тіста – хрумким та дуже апетитним. Ідеально доповнює смак біфу картопляний пай. Звична для нас смажена картопля, тільки натерта на дрібній тертушці. Якщо ви навчитесь готувати біф Веллінгтон і почнете пригощати ним своїх родичів та друзів, звання найкращої господині автоматично стане вашим. Тому будьте уважні і обов'язково запишіть цей рецепт. Як думаєте, Руслан, як фанат м'яса, оцінить таку страву? Дуже. Стейки він любить, коли я готую, хвалить, тому я зрозуміла, що це моя виграшна сторона. Зараз зосередьтеся, будь ласка. Я буду перераховувати інгредієнти, які вам треба буде взяти в моїй коморі за 2 хвилини. Отже, вам потрібна яловичина, листкове тісто, цибуля, гриби, французька гірчиця, вершкове масло, яйце, панірувальні сухарі і картоплю візьміть обов'язково. І картоплю треба. І картоплю треба. Так, запам'ятали? Майже. Я пальці позагинала. Чудово. Зараз у вас буде лише 2 хвилини для того, щоб знайти все необхідне. І ви маєте використати кожен продукт, який ви візьмете в коморі. Будьте уважні, але швидкі, тому що час пішов. Так. Де моя корзинка? Так, є, там, все там. Я там, що я думала. Так, де м'ясо? Алла, в тебе є м'ясо? Так, ні, немає. Де м'ясо? Ужас і кошмар в плані різноманіття. Зразу я взагалі нічого не побачила, всього багато, а конкретно нічого. Немає, я м'яса немає, не бачу. Немає. Так, це м'ясо, але якесь воно маленьке. А гриби? А де м'ясо? Ось. Але я не знаю. Я вже взяла собі. Так. Я вам можу дати петрушки, якщо... Але я якщо скажете, де м'ясо. Я без петрушки обійдуся, а без м'яса ніяк. Це буде гриби тісто. Так, боже, що ще? Тісто. А де тісто? А де тісто? Я тільки подумала, вона, дивіться, вона вже переді мною. Алла, я начну тісто. Алла, в мене ні м'яса, ні тісто. Алла, вибачай, я не можу з тобою поділитися. У вас лишилася хвилина. Почекайте. Алла, гриби. Боже мій, так, гриби, а де гриби? Так. А в мене була паніка, такого я не бачила.
Час впливає, менше 30 секунд залишилося. Час закінчується, та в мене ще трьох інгредієнтів немає. Подивіться, так. Гірчиця, гірчиця, де та гірчиця? Беріть будь-яку гірчицю вже, яка буде, такою беріть. А я не знаю, чи це гірчиця. Пила першу банку з жовтим чимось. А де гриби? 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! Виходьте. А ну тепер, Григорія, покажіть, де гриби. Ала, це гриби. Гриби – це Ала. Приємно познайомитись. Так. Дивіться без перерви на рекламу. Невже навістка залишиться без необхідних продуктів? Є тільки один варіант – попросити частину у свекрухи. Але я не можу тобі дати. І чому ж ти та програєш, сонце? Ой, це я не чекала, якщо чесно. Я б поділилася. Якими порадами постійно дошкуляє свекруха невістці? Оце починалась фраза. То я десь прочитала? Там, або я знаю. М. Маніпуляція. Ну, якось так намагаюся потрішечки направити. Та чому втручається у фінансові справи молодої родини? Я вкладала кошти в його розвиток. Завжди. Ну що? Це жах. Дехто із наших учасниць скаже, що... Руслан не любив цієї штуки, я її набрала як... О-о-о! Це жах. Чекайте, це? Кінза? Це кінза! Да, а я думала, це петрушка. Ось петрушка, ось кінза. Я брала петрушку. Вибачте, оце треба назад віднести. Ні, це треба використати тебе. Я не можу її використати. Що кінза добре якби, смакує з м'ясом. Правда, мій син не любить кінзи. Це вже інше. Давайте розбирати. Значить, у нас є тісто, у нас є гірчиця, прекрасно. Цибуля, олія, грибочки, ще одне яйце. Одне треба було. Одне яйце, одного яйця вистачить. Сухарі панірувальні. Одне самоукало мені в корзину. Я що, м'ясо, ну воно саме все попадало. Так, і картопля. Чудово. По-моєму, я вершкове... все взяли, крім вершкового масла. Я так заспокоїлася, що нарешті я маю все, що мені потрібно. Раз я маю все, що мені потрібно, то страва має вийти. Так, базилік. Тісто, шматок м'яса, прекрасно. Я не знаю, що це. Господи, хай це буде не мед. Це мед. Я думала, що це мед, але надіялася. Надія помирає останньою. Картопля – це ж ок. Картопля – це чудово. Цибуля – це взагалі... Ви не одна! Все в порядку! Кінза! А я так? Яйце. Так, питання в тому, що без грибів і без гірчиці зробити біф Веллінгтон неможливо. Є тільки один варіант – попросити частину грибів у свекрухи. Але я не можу тобі дати. Як я тобі вже поділюся з грибами, то це буде просто завал повний. І чому ж ти та програєш, сонце? Ні, так я просто взагалі не приготую. Можу зайняти місця в глядацькому залі і не беру участь. Приготуєш, ти зможеш. Ти дівчина сільська, ти давай, на все можливо? Вийде. Давай, давай, то добре, принципова позиція зрозуміла. Ой, це я не чекала, якщо чесно, я б поділилася. У тебе буде можливість виграти гриби. Єдине, що для того тобі треба буде трошечки сконцентруватися, але я вірю, що у тебе все вийде. Отже, інгредієнти на столах, господині, за столами залишилось додати фартушки. Вдягайте і почнемо готувати. Цієї секунди в таємній кімнаті вмикається монітор, на якому Руслан спостерігатиме за усім, що відбуватиметься на кухні. 45 хвилин розпочинаються прямо зараз. Перше, що нам треба зробити – розігріти рослинну олію на пательні і запечатати м'ясо. Давайте поговоримо, що вам не подобається у харчуванні вашого сина і невістки. Ну, мені, наприклад, не подобається, що вони суміщають білкові продукти із вуглеводами, наприклад, м'ясо із картоплею. Угу. А ще в них частенько бувають варенички і пельмені. Я хочу зрозуміти філософію вашого харчування. Максимально сирі, якщо можна, овочі. Ну, звичайно, що ягоди, само собою. Я зараз дуже мало обробляю, термічно обробляю страву, практично її не обробляю. Моя улюблена вранішня каша – це овес, залитий з вечора кефіром. Туди я додаю сухофрукти. А намагаєтесь до свого раціону залучити сина і невістку? Намагалася. У мене нічого не вийшло. Ало, як відбувалося намагання свекрухи навернути вас в свою віру правильного харчування? Коли перший рік шлюбу, і мама почала приїжджати до нас в гості, і Руслана взяли перші зайві кілограми, фраза була така. Ти його кашку, салатику, це нема чого там, пельмені йому ліпити чи вареники. Я кажу, так не їсть.
А вона мені каже, а в мене він їв все. От і в мене було там відчуття, що... І таким підтекстом, шрифтом «погана господиня», «погана господиня». Ну, типу, не турбуєшся про здоров'я. А я якось один раз там, чи пару раз пробувала зварити ту кашу з тим салатом. Він фу, не буде це їсти. Я вважаю, що їжа мусить бути смачною. Я не про те, щоб вона була корисна за умови, якщо вона смачна. А часто мама приходить вам і розказує, як треба харчуватися. Швидше вона просто ділиться, напевно, тим, чи прочитає в інтернеті, чи в розумних книжках. Оце починалась фраза. То я десь прочитала. Або я знаю. Це висококалорійне. От візьми оцей салатик. А я читала, що якщо ти це візьмеш, то це взагалі супер. То тобі це буде дуже корисно. Це дуже хороша книга харчування дітей. Як правильно харчувати дітей, щоб якби імунітет збільшувався. І дивися, що ти так смієшся. Так, прочитав. І думаю, що вам варто почитати її. Ну, якось так намагаюся потрішечки направити. Я уважно вислуховую це, кажу, дуже цінна інформація. І роблю те, що роблю всі. Які ще зауваження або поради, окрім кухні, ти чуєш з боку свекрухи? Ну, жіноче. Що ти маєш на увазі? Ну, підхід до чоловіка, як просити про допомогу, як надихнути зробити те, чого він не хотів зробити, але щоб він це зробив з задоволенням. М. Маніпуляція. Як правильно маніпулювати чоловіком? Ну, мені більше подобається надихати чоловіка. Надихати, добре. Що вони між собою говорять, то їхня справа. Не вникаю і, мабуть, не буду вникати. А як ти взагалі ставишся до зауважень свекрухи? Болісно, тому що я думала, що це, знаєш, критика така. Ну, типу, що я погана. Ну, от я погана невістка, погана господиня, погана дружина. А сильно свекруха переживає за Руслана? По початку я це відчувала. Зараз вже, мабуть, хоча теж, так. Є таке. Ну, мама взагалі, вона гіперопікунка до всіх своїх рідних. От якщо із нею поділишся проблемою, вона тут же там чіпідил спішить на допомогу. Ну, що я можу з собою поробити? Така я є ось. Але чим це погано? А якщо батьки в дорослому віці вирішують твої проблеми, значить ти чимось не дорослий, та не можеш вправлятися своїм життям. Пані Наталю, вам часто доводиться вирішувати проблеми сина? Ну, раніше, коли він будував свою кар'єру, я вкладала кошти в його розвиток. Завжди. Алло. Привіт, ма. До тебе є цей прохання. Яке? Я там проект новий стартую. Ти знаєш, я завжди тобі готова допомогти, я звичайно не допоможу. Я цього не розуміла, як можна 30 років, маючи сім'ю і вже дітей, мати брати гроші в мами на кишенькові видатки. Дивіться вже зараз, які подробиці особистого життя Руслана шокують жінок. Що я про Руслана ще не знаю. Ага. А ви знали про це? Я не знала, що він мені ніколи про це не говорив. Та перша кров на кухні. Що трапилось? Хвилюють. Бачите як. Це десь цей рана по серцю потім відобразилась фізично. До речі, а як твій чоловік ставиться до фінансів? Він відповідальний? В сімейних фінансах там, звичайно, за комуналку заплатити не дуже. Для нього не стоїть в принципі там бар'єра спустити всі гроші, що є в нього в гаманці, а завтра якось там буде. Я сама була такою насправді, поки не вийшла заміж за Руслана. То може через те, що вона такою перестала бути, я став. Хтось мусить бути, так сказати, спонтанним, іначе життя буде прісне. Я так розумію, ви обидві опікуєтесь про Руслана. Як ви думаєте, хто знає Руслана краще? Я би сказала, що я знаю, але я не можу цього сказати при Алі. Ну, я знаю Руслана останніх 5 років, тому я знаю його найактуальнішу інформацію про нього. Давайте я дам тобі можливість заробити на гриби. Серйозно? Якщо ти впораєшся і даси більше правильних відповідей про Руслана, ти отримуєш гриби. Підстава. Добре, ну, це жах. Зараз зупиняємо таймер, щоб не витрачати ваші хвилини на приготування біф Веллінгтон. Отже, готові? Перше питання. Яку найбільшу суму грошей Руслан витрачав за один день? Зараз цікавий момент, так? Так, оце що я про Руслана ще не знаю. Ага. $10 000. 10 000 гривень. Вибачайте, не можу дати жодного балу, тому що навіть наближено – ні. $2000. Ти
його сприймаєш як транжиру, так? Тобто він може собі так дозволити, як це роблять, там модний жест, так, такий? Наступне питання. Про що найбільше шкодує у своєму житті Руслан? А можна Алла перша відповість? Ні. Він шкодує найбільше в житті, що зайнявся політикою. Що в 7-му чи 8-му класі змінив школу і перестав вчитися. Біго! Чого він змінив школу? В нього був конфлікт з хлопчиком. І він його ображав. І Руслан уник цього конфлікту. Да, і довелося тоді поміняти школу. Прийшлось бити по пискам других хлопців. Думаю, чого я це не зробив в попередньому класі? А ви знали про це? Він же ж на ваших очах, напевно, що змінив школу. Я не знала, що він мені ніколи про це не говорив. Дружина чоловіка більш відверті, ніж мама. Причому про школу, так, бачите? Перший бал твій. Наступне питання. Який спогад Руслан вважає найщасливішим? Я думаю, що спогад від дитинства, коли він приїжджав до своєї бабусі в село. Так. І там він був сам собою, природа, свобода. О, бачите, я так далеко не загляну. Боюсь, що я помиляюся, але він був присутній при народженні і свого сина старшого і молодшого. Для мене це найщасливіший спогад. Так, так. А оскільки це те, що нас поєднує, то я думаю, що це він вважає найщасливішим. Еврика! Хлопчик виріс. Можливо, раніше. Так і да. Можливо, раніше для нього і справді літо у бабусі було найщасливішими спогадами. Але тепер це народження дітей. Я щаслива. Мій син виріс. Є. Супер. Так. Я просто щаслива. Останнє запитання. Скільки дітей завжди хотів мати Руслан? 5. 4. 4. 3. 2, 1. Правильно відповідь! 4, і ми плануємо ще, ну, в майбутньому ще одну дитину. 4. Я забула, це менший син хотів 5. 3-0. Впевнена перемога! У мене навіть, знаєте, така сльоза десь там защеміла, тому що я, значить, знаю свого чоловіка. Ми на одній хвилі. І гриби твої! Я щаслива за тебе. Вікторина була корисною для мене, можна так сказати. При тому, що я намагаюся бути присутня в їхньому житті і допомогти матеріально, я не знаю, що, що його болить і про що він шкодує. Тримай! Ой, які, Алла, в тебе гриби! Гливи! Я не знаю, що з ними робити. Рубати! Запускаємо таймер і починаємо рубати гриби. Дуже і дуже дрібно. От, що трапилось? Так. Порізали? Хто б міг подумати? Хвилюється. Бачите, як. Ви так засмутилися через програш у вікторині? Можливо, цей палець справді є символом того, що це десь цей рана по серцю потім відобразилась фізично. Ні, я насправді... Ай, я насправді рада, що виграла саме Алла. Чому? Тому що це говорить про те, що у них близькі стосунки, вони діляться один з одним. І вони довіряють один одному. Видно, що й мене мій син трошки оберігав якихось зайвих, знаючи мою натуру. Допомагати. Так. По-іншому подивилась на якісь речі спілкування з сином. Мені хотілося, щоб наші стосунки були більш такі довірливі. Ви посмажили вже м'ясо, тепер готуємо дюксель. Дюксель – це дрібно покришені гриби, обсмажені разом з цибулею. Ал, слухай, мене здивувала одна твоя відповідь. Яка? Тобто ти дійсно вважаєш, що твій чоловік здатен витратити за один день 10 тисяч доларів? Так. Він настільки транжира? Ну, я знаю ситуацію, коли він їх потратив, просто він це, мабуть, сьогодні не зізнався. Але... Русь! Ну, транжира, да, мабуть. Ти знаєш, коли він витратив таку суму за один день? Так. Це був форум на один день для місцевого самоврядування. Навіть тоді більше було, ніж 10 тисяч доларів. Я просто це не рахував як витрати, бо я розумію витрати для себе. Якщо не брати бізнес, якщо брати от такі щоденні витрати, так. На що він здатен у цьому сенсі? Ой, теж останнє з гаманця потратити, це легко. А що це? Віу-віу. Руслане. Ну, них... класно ж, ну дивись. Ні, ну в них так купа іграшок. Зато дві однакові, вони не будуть битися, бачиш? Ми ж до моря відкладаємо. Ну, слухай, 250 гривень одна і друга. Ти жартуєш. Для моря вони
Це точно не 250. Ну, плюс-мінус. Я собі уявляю той плюс. Автомобілі вже, чесно, купу полок, а нема куди складати. Спонтанно захотіли щось, я взяв і купив. Це ж щастя. Хочеш, маєш. Тобто він живе одним днем? Так, живе одним днем. Та раптом завтра не буде. Живемо точно один раз. Наталя, як ви ставитесь до такої думки? Моє покоління завжди жило майбутнім. Думаю, що це неправильно. Але заощаджувати якось потрібно. Десятину треба відкласти, принаймні. Я податки заплатив, хватить десятини. Ви сама як фінансами розпоряджаєтесь? Так само, ще хуже. Це, знаєте, називається «не сипте мені солю, соль на рану». Чого? Ну, тому що я не вмію заощаджувати гроші, ось так. Взагалі, мама – це подарок для продавця. Вона прийде, їй можна втюхати що угодно. А як же оце от тільки що десятину треба відкладати? Так, відкладаю, відкладаю, потім взяла ти. А на що? Комусь допомогла, когось полікувала. Тільки що перерахували? Нічого собі. Мабуть, би мені подобалося бути багатою, жити багато, мати гарні речі, гарно одягатися, якби не. Бажання всім допомогти. А чим ви займалися в житті? Ой, чим я тільки не займалася. Я була громадським діячем, я була політиком, я була головою адміністрації. Тобто я успішна була по життю, а потім в один прекрасний момент вирішила, що треба життя змінити. Треба жити для себе. Я чую, як ви живете для себе. Для себе, для дітей. Я так вирішила. Да-да-да. І тим допомогли, і тим допомогли. Було таке, що ви відкладали, відкладали, тут десятину відкладали, а потім, не знаю, там, допомогли синові з бізнесом? Да, не з бізнесом, а з тим форумом. Не зовсім там 10, трошки менше, але досить така сума, яку я збиралася потратити на себе. А він повертає? Якщо даю, то завжди даю просто без повернення. Якось я йому так жартома сказала. Руслан, коли ти будеш повертати? А він каже, тобі для що? Ти сину роздаєш. А якщо буде можливість і не буде потреба там щось придбати, то я, звичайно, допоможу. Зараз ми за допомогою паперових серветок підсушимо наші підсмажені гриби. Так, ви за великим рахунком, Наталь, можете зараз оце прибирати вже, тому що у вас є така унікальна штука, як панірувальні сухарі, якими ви можете висушити, підсушити цю грибну суміш разом із цибулею. А скажи мені, будь ласка, Алла, чим займається Руслан? Громадська діяльність. Я засновником школи мерів, навчаю команди міських голів або людей, які хочуть ними стати, управління містами. У нього є школа, яка вчить людей керувати, розпоряджатися місцевими бюджетами. Правильно? Так, я знаю, до чого ти хилиш. Сімейний бюджет. Це моя відповідальність. От в Руслана є місія по життю. Трохи перекос служіння суспільству країни. Настільки він на ній зосереджується, що може забути про дітей, сім'ю, бюджети і так далі. Дивіться просто зараз, чому Алла могла не стати дружиною Руслана. Був момент, коли я в якійсь мірі засумнівалася, що вони складуть гарну пару. І в цьому я відчуваю, що я дуже роблю велику помилку. Я тобі зараз навіть хочу дати відчути це. Чому в родині панує конкуренція? Ніхто не поступається досі. Відвоюєш там до кінця, щоб було тільки по-твоєму. Взагалі, конкуренція в сім'ї ні до чого доброго не приводить. Та що довгі роки непокоїть Наталю? По життю мене сприймають як жінку сильну, яка все може. Це роль, яку я собі вибрала. Ви хотіли, щоб поруч була людина, з якою можна розділити цей тягар? Пані Наталя, ваша невістка все правильно робить, як дружина? Ну, вона лідер по своїй природі. А тому от хотілося б трошки, щоб вона ще попрацювала в плані бути більш більш лагіднішою. Жіночність – це таке треба розвивати. От їй важко. Більш хитрішою, можливо, як жінка. Показати себе більш слабкішою, от дати можливість чоловіку проявити свою силу, свою чоловічу сутність. Ви переживаєте за стосунки вашої невістки і сина? Дуже. Насправді, я дуже переживала і десь хвилювалася, а як же ж вони зможуть вжитися, два лідера в хаті. Був момент, коли я в якійсь мірі засумнівалася, що вони складуть гарну пару. Що вона не буде перебирати на себе функції чоловіка в сім'ї. Щоб не було суперництва в лідерстві. Для мене це було дуже важливо. А як взагалі вам, двом лідерам? Важко поступитися своєю там зоною комфорту досить складно. Ти відвоюєш там до кінця, щоб було тільки по-твоєму. Так, давайте я відправлю ваші біфи Веллінгтони у духовку.
Так, тепер вам треба приготувати картоплю пай. Для цього треба почистити картоплю, потім її треба натерти на тертушці для моркви по-корейськи. Як довго була та конкуренція між тобою і чоловіком? В побуті Руслан скапітулював відразу. А не в побуті? А не в побуті. В побуті сьогодні теж конкуруємо. Ніхто не поступається досі. Навіщо тобі ця конкуренція? Це, мабуть, такий елемент визнання. Взагалі, конкуренція в сім'ї ні до чого доброго не приводить. Я по своєму по життю теж робила такі помилки, і мені хотілося, щоб якось її застерегти від таких помилок. Ні, не повинно бути конкуренції. Люди, які один одного люблять, вони мають домовлятися. У вас був досвід? Так, у мене був досвід конкуруючих стосунків, так. Я не сприймала чоловіка як конкурента, а він чомусь по життю сприймав мене як конкурентку. До цього ще додалось невміння спілкуватися. Ми взагалі мало спілкувалися, ображалися, чекали один від одного чогось. Не проговорюючи чого. А все закінчилося розлученням, наскільки я розумію. Так. І чи можна сказати, що у своїх стосунках ви теж багато брали на себе? Так. Коли чоловік на перших порах хотів мені допомогти, я хотіла бути жінкою, яка все може зробити сама. А я правильно розумію, що ви певний період часу, а може навіть і зараз, переживаєте, щоб ваша невістка не зробила таку саму помилку? Був, мабуть, момент такий, так. Да. Ал, чи не відчуваєш ти, що ти нам все-таки занадто набагато на собі несеш? Відчуваю. Тільки це мене все дратує, але таке. Знаєш, я за фахом економіст, і є таке поняття не складати яйця в одну корзину, бо це дуже ризиково. Да. А коли ти натягуєш на себе всі обов'язки, відповідно, ризик того, що якщо ти вийдеш з ладу, то вся система завалиться, так, надзвичайно великий, тому це не мудро. От, звичайно, що? От, і в цьому я відчуваю, що я дуже роблю велику помилку. Я тобі зараз навіть хочу дати відчути це. Серйозно? І вам також, пані Наталі. Зараз я повернусь. Це ваші справи, обов'язки. Давайте вийдемо на центр кухні. Тобі оцю під колір, вам теж під колір. Я буду зараз називати обов'язок, а ви будете казати, хто з вас виконує. Отже, оплата за дитсадок чи няню? Я. Далі, планування відпочинку чи дозвілля? Я. Закупівля продуктів у вас як взагалі відбувається? Хто їде в супермаркет? Разом. Разом? Так. Хай тут залишається. А створення комфортних умов? Ну, це я. Налагодження корисних контактів? Я зрозуміла, що це моє десь втручання. То десь мені цеглинка дісталася. Матеріальна підтримка? А тут на три треба читати. Ну, чекай, мама 10 тисяч доларів давала на форум? Мені ні. Ну, я розумію, що тобі ні. Родині, мені давала 500 гривень колись на кишенькові. Те, що я давала в родину, не пам'ятається, а от кишенькові пам'ятається. Кишенькові пам'ятається? Тримайте, це ваше. Моя давала в родину. Так, прибирання. Оплата комунальних послуг. Ні, це давай, тебе буде потужна рука така. Ну, я фізично підготовлена, можу тримати, але я не можу її тримати довго. Приготування їжі. Востаннє він готував млинці ще, коли ми зустрічались. Пів. Все, тепер тут. В мене відвалюється рука, я некрасиво виглядаю. Скільки? 6. Дивіться, я можу одною рукою тримати 6 кілограм. Але то чого тобі його не робити, як ти можеш? Можеш, тримай! Мені було страшно неприємно дивитися на себе, як на бабу з торбою. І я розуміла, наскільки я втрачаю, як жінка, візуально навіть, тягнучи на собі такий вантаж. Давай що ти готова передати своєму чоловікові? Давай готувати їжу. Прибирати можемо теж ділити. Комфортні умови. Створити комфортні умови? Ну, я, чесно кажучи, важко собі уявляю, як я буду у нас в оселі вдома створювати комфортні умови. Я взагалі нічого цього не розумію. Я думаю, що це логічно залишити тобі. А оце от? Так. Так. Давай віддамо це чоловікові. Оплата комунальних послуг. Порається. Оплата за дитсадок і няню. Теж можу віддати. Дивовижно! Клас, клас. Я зараз дивлюсь на все це і розумію, що у тебе було 6 пакунків. Так. А це половина від того, що ти на себе нагружаєш. Це те, що може взяти на себе твій чоловік. Насправді, нічого складного у тому, щоб ділити обов'язки, немає. Я це сьогодні відчула. Дякую.
Вам легко? А, мені вже важко. Я вам вже важкувато, так? Я вже хочу скинути оцей весь тягар. Вже хай кожен несе свій. Давайте я у вас заберу. Ой, дякую. Зрозуміла, що десь я занадто опікувала свого сина, і взагалі треба їх залишити в спокій і зайняти своїм життям. У нас є ще одне кулінарне завдання. Нам треба змастити поверхню на ваших біфів Веллінгтонів збитим яйцем. Тільки треба буде виокремити жовток і трошки змішати його з водою, щоб не пригорало. А як ви зараз почуваєтесь? Ви щасливі особисто? Так. Я навчилась бути щасливою за будь-яких обставин. Вибачте за нескромне запитання. Ви красива жінка. Ви вийшли заміж вдруге? Ні. Я люблю бути одна. Але тим не менше, я не знаю практично жодного вихідного, який б вона проводила сама. Вона постійно кудись їде, з кимось зустрічається, комусь допомагає. Ви сильна жінка, да. Активна, цілеспрямована. Як думаєте, ваші друзі знають, що за цією прекрасною, сильною бронею є тендітна жінка? Думаю, що мої друзі мене такою сприймають, як я перед ними являюсь. Весела, щира. По життю і в родині так і мене сприймають як жінку сильну, яка все може. Це роль, яку я собі вибрала. У мене є два брата, один старший, другий менший. Колись мама сказала, що в нас один мужчина в домі, це ти. А ви не втомилися бути чоловіком? Я намагаюся бути жінкою. Та хочеться бути собою. Просто собою. Вона в першу чергу жінка, і кожна жінка хоче відчути слабкість і побути слабкою, побути дівчинкою, про яку турбується. Ви хотіли, щоб поруч була людина, з якою можна розділити цей тягар? Не знаю, мабуть, потрібна якась опора. Мені правда здається, що вам все-таки треба знайти людину, перед яким ви інколи зможете відкривати трошечки. Взагалі, по життю я романтик. Кого би я хотіла бачити поруч, це людина друга, яка мала такі світоглядні цінності, як я, з якою мені було цікаво спілкуватися. У вас залишилося 20 секунд, ой, але ви вже впоралися з усім. Я не буду діставати зараз із духовки ваші біфи. Ти можеш на них можна на нього подивитися звідси. Ви теж можете надалі через дверцята подивитися, але. Ой, яке гарне! Я не буду діставати для того, щоб їх не побачив Руслан. Стоп! Час! Я радий, що за 45 хвилин ви приготували біф Веллінгтон, картоплю пай і навіть змогли трішечки привідкрити власні серця. Мені здається, що це прекрасно. А от наскільки добре вам вдалися ваші страви. Ми дізнаємось за кілька хвилин, коли я підготую їх до подачі, і тут з'явиться великий цінуватель м'яса. Дивіться вже за декілька хвилин, хто врешті стане переможцем кулінарного двобою. Що скажеш? Супер, ви знаєте, я отримала задоволення. І від фіналу в тому числі. Дуже круто, я не сподівалася навіть. Дочекайтеся. Поверненням, це програма «Свекруха чи невістка». Сьогодні за звання найкращої господині та своє місце у родині ведуть боротьбу дві сильні жінки. Лідер по натурі – невістка Алла і гіпертурботлива свекруха Наталя. Чиїй страві Руслан поставить найвищий бал? Дізнаємось просто зараз. Свекруха готувала біф Веллінгтон за таким рецептом. Спочатку обсмажила яловичину на сковорідці, потім почала готувати дюксель. Дрібно нарізала цибулю та печериці, додала до них одну столову ложку панірувальних сухарів, додала до суміші нарізану кінзу, розкачала тісто, виклала на нього дюксель. М'ясо змастила гірчицею, загорнула у тісто з дюкселем та швом донизу виклала на деко. І відправила у розігріту до 200 градусів духовку запікатися 20 хвилин. За 5 хвилин до готовності змастила біф жовтком. Для приготування картопляного паю свекруха натерла картоплю на дрібній тертушці та обсмажила у великій кількості розігрітої олії. Невістка готувала за тим самим рецептом, тільки замість печериць робила дюксель із глив, а замість гірчиці змастила м'ясо розтопленим медом.
Це біф Веллінгтон із ароматною смаженою картоплею пай. Дівчата сьогодні просто супермолодці. І за кілька хвилин ти вже зможеш скуштувати ці страви. Але спершу скажи, будь ласка, ти спостерігав за всім тим, що відбувалося сьогодні на цій кухні. Ти чув все, про що ми говорили? А то. Що можеш сказати? Хай рятують країну інші, от я займусь своєю родиною. От так от. У мене моя громадська діяльність – це щаслива дружина, щаслива мама, щаслива сім'я, ну і діти. Алло, ти для себе щось нове почула сьогодні? Так, почула. Я... В принципі, це те, мабуть, внутрішні питання і відповіді, які в мені були, а сьогодні вони підтвердились у вас на шоу. Про те, що треба вміти просити про допомогу, частіше про неї просити, делегувати обов'язки, не натягувати на себе зайвого. І для себе дізналася про те, що треба відновити наші жіночі посаденьки, які ми мали з мамою до того, коли ми ще от з Русланом одружилися. Ми насправді сиділи в кав'ярні, пили каву, їли тістечко і ділилися про жіноче. Наталю, а ви що скажете? Я скажу, що мені треба відпустити дітей, хай вони живуть своїм життям, самі вирішують свої проблеми, будуть щасливі, вони швидше навчаться між собою комунікувати. Чи я зрозуміла, що мені треба влаштувати своє забезпечення? Власне, як мінімум одну місію ми виконали в цій програмі. І причому це величезна місія. Давайте тоді зараз переходити до наступної місії. Отже, біф Веллінгтон і картопля пай. Що ти будеш пробувати в першу чергу? Я по м'ясу все ж таки. Давай, тоді давай спробуй м'ясо. Так, чи це добре? Not bad. Так, чудово. Що скажеш? Ну, це посмачніше. Тобі це смакує більше? Угу. Ну що, давайте дивитись, хто приготував цей біф Веллінгтон, і це твоя дружина. Я вітаю тебе, Алло, ти заслужено отримаєш звання найкращої господині у родині. І, як ми з'ясували, Руслану на один день. Я тебе вітаю з перемогою. Дякую. Наталя. Я теж рада, що Алла виграла. Дякую вам. Мені було надзвичайно приємно бачити вас на моїй кухні. Теж дякую вам. Це була програма «Свекруха чи невістка». Я Григорій Герман. Щастя вам у ваших родинах і до зустрічі на телеканалі «Україна». Супер. Ви знаєте, я отримала задоволення. І від фіналу в тому числі, хоча я старалася виграти. Дуже круто. Я не сподівалася навіть, що буде настільки багато емоцій, що будуть сльози, буде радість, буде сміх, буде багато жартів. Принаймні, якщо комусь в житті не вдоволилось бути в психолога на прийомі, вам сюди.